За минулу добу Збройні сили України ліквідували близько 6 сотень російських окупантів. А станом на 29 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 172 тисяч 340 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3609. Бойових броньованих машин було знищено 6 966 одиниць. Артилерійських систем – 2659, РСЗВ – 526, засоби ППО – 277, літаків – 306, гелікоптерів – 291, автомобільної техніки та автоцистерн – 5507, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2239, крилаті ракети – 911, спеціальна техніка – 288. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!